Жовте, зелене та два відтінки графітового. Вже за місяць будинки на центральній вулиці Зеленодольська вдягнуться в нове вбрання. У Соковиті кольори п'ятиповерхівки розфарбують, аби приховати сліди обстрілів та додати фарб у життя місцевих. Люди й досі оговтуються після багатомісячного терору окупантів. 9 місяців у 2022-му росіяни гатили по цивільних зградів, ураганів та смерчів. Снаряди трощили житлові будинки, лікарні, дитсадки та школи. Більшість житла вже відновили, говорить очільник Зеленодольської громади Дмитро Невеселий. З освітніми закладами складніше, але відновлення триває. Тоді було дуже страшно, а зараз уже буде все добре і надіємося, що вже скоро воно все це завершиться. Дивіться, як у нас тут красиво все робиться. Оце у нас найбільше постраждали оцей дом і оцей. Про торішні безперервні обстріли зараз нагадує лише зовнішній вигляд будинків на центральній вулиці Зеленодольська. Дахи вже поремонтували, простінки у квартирах відновили, встановили нові вікна і зробили міжпанельні шви, кажуть у міськраді. Тепер черга за фарбуванням. Для нового вбрання п'ятиповерхівок обрали 4 кольори. Ось такі будівлі нині, а такими стануть за місяць. Вже багато було у нас дискусій стосовно фарбування цих будинків. Будинки будуть темний графіт, це буде цокольна частина дому, світлий графіт, це буде сам будинок, і яркі вставки жовтого та зеленого світла будуть по будинкам. Це будуть якісь геометричні фігури, які будуть переключати увагу від сірих будинків на щось яскраве. Відновлюють у Зеленодольської дороги. Через російські обстріли була пошкоджена половина місцевих магістралей. Зараз ремонти йдуть на вулицях Енергетичній і Святковій та проспекті Незалежності. Комунальники демонтують старе покриття, роблять нову основу і заливають бетоном. Аби повністю не перекривати рух, ремонтують смуги по черзі. Вже є плани й на наступний рік. Там і оновлення внутрішньоквартальних доріг. У нас все місто постраждало від обстрілів, всі дороги постраждали. Але ж ми виконуємо ті дороги, які найбільш у нас є такими артеріями міста, це вулиці, які найбільш завантажені транспортом і які найбільш пошкоджені. Займаються у місті і благоустроєм, зокрема, спилюють аварійні дерева. Але вже незабаром на місці зрізаних висадять нові дерева. Бо парки, сквери та прибудинкова територія – особлива гордість зеленодольців. У місті над створенням краси чахлує Наталія Нівецька. Жінка серцем вболіває за свою справу. Про це свідчить краса навколо. Все буяє різнобарв'ям. Яскраві жоржини, айстри, колеуси, петуні, хризантеми. Крім того, поблизу п'ятиповерхівок та в парковій зоні щороку з'являється все більше різних дерев та декоративних кущів. Бонсаї, самшити, куля. Туї, кіпариси, японські клени та верби. Цю клумбу ми почали висаджувати в цьому році. Я вже уявляю, яка тут буде краса, тому що ми самі виростили шаровидні хризантеми, і вони посаджені. Жовтий колір і бусковий – це як прапор буде. Висадили багато сортів хвойних рослин. Тут і сосни, і ялини, і туї, і кіпарисовики. Зеленодольська громада була однією з найбільш постраждалих на Криворіжжі через російські обстріли, говорить начальник РВА Євген Ситниченко. Але потроху-потрощі не відбудовують, а люди приходять до тями. Відновлювальні роботи йдуть і в інших громадах, зокрема Апостолівській та Новопільській. Широківська громада також будує і дороги, які були розбиті з певних причин між населеними пунктами і всередині населених пунктів. Карпівська громада також оговтується, яка не так масово обстрілювалася, як Зеленодольська громада, але також зазнала обстрілів, відновлює і ті пошкоджені об'єкти. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».